А на Одещині дітей поять самогонкою. Це не якісь погані жарти, а цілком реальна історія, у якої у всіх навколо просто очі на лоб полізли. В селі над новоспеченою матір'ю влаштували справжнє шефство і тотальний контроль, бо знали, що вона може бути непутящою, але дуже вже хотіли їй допомогти, бо завагітніла і вже вдруге народила. Їй проводили бесіди, готували до материнства, після пологів щодня навідувала медсестра, принесли усі необхідні для дитини речі. Та все одно якось помітили, що з немовлям щось явно не так. Коли додому до матері прийшла перевірка, усі ледь не втратили мову, бо просто при людях жінка взялася колотити дитяче харчування на домашній горілці. Село Ісаєве, вулиця Суворова. За стареньким дерев'яним парканом – звичайна хата. На подвір'ї висить випраний одяг. На гавкіт собаки виходить 29-річна господиня. Але щойно бачить журналістів, тікає в хату. Уйдіть, будь ласка, бо я зараз ментом визначу. Кілька днів тому працівники соцслужби зі скандалом вилучили у Валентини її дитину. Тож її реакція зрозуміла. У цьому будинку Валентина мешкає 13 років. Її разом з братом Степаном прихистив на 43 роки старший Олександр, господар оселі. За цей час жінка встигла народити двох хлопчиків. Щоправда, першого народжувала у сусідів. Тоді вона відмовилась від дитини, бо коханий Олександр, дізнавшись, що жінка вагітна, вигнав її з оселі. 13 років назад вона народила першого хлопчика свого у сусідській хаті, вранці проснулися люди, біля неї дитина. І вона зразу від дитини відмовилась. Коли стало відомо, що Валентина завагітніла вдруге, у сільраді взяли над нею шефство. Заздалегідь готували до материнства, а одразу після пологів допомогли матеріально. Привезли всі необхідні для дитини речі. Поставили її на облік, проводилися багато бесід з Валею, щоб, не дай Бог, нічого вона не зробила з дитиною. Разом зібрали консиліум забирати Валю, давати дитину, не давати. Знайшли їй все. І кроватка, і коляска, і речі, все. Навіть коли вже виписали з пологового, до породілі щодня ходила місцева медсестра. Вона й помітила, що дитина розвивається ненормально. Дитина не набирає, вона втрачала вагу. Медсестра забила на сполох, викликала сімейного лікаря. З ними прийшли й соціальні працівники. Побачене всіх просто шокувало. Розмотали дитину, подивилися, дитина не миється. Ножички були дуже худесенькі. Видно, що він голодний. Сосочка такого розміру великого. Канат на шиї зав'язаний. Матір змусили в присутності свідків приготувати для дитини суміш. І це справжній шок. Замість води вона наливає в дитяче харчування самогон. Я питаю, а звідки запах такий? Ніхто не чує. Я, значить, вона згинається до кроватки над дитиною, починає її давати. Я попросила в неї забрати цю пляшечку. Коли я відкрила, мені одразу оцей гарячий такий самогон водки, одразу мені в лице брат стояв ззаді. Кажу, Стьопа, от візьми, понюхай. Він понюхав. Та да, виняє. Та й побутові умови, в яких жило немовля, простими не назвеш. Тому дитину й забрали в матері. В селі взагалі переконані, що її літній співмешканець, якому вже 72 роки, не має відношення до вагітності жінки. Ну, людина, взросла людина, 73 роки, чоловік. І тяжко хворіє. По-перше, грижа в нього, постійно там грижа. Це яка може бути дитина? Сусіди й навіть соцпрацівники сумніваються, що молода мати навмисно поїла свою дитину самогоном. Її саму, літнього співмешканця і брата п'яними односельці ніколи не бачили. Тому вважають, що жінка могла щось наплутати. То, що вона може перепутати, в це я вірю, це 100%. А то, що вона умисно, може впасти. Місцеві в один голос захищають Валентину, просять повернути їй дитину. Хотілося би, звісно, щоб дитинку мала вона, і жалко, що все-таки. Ну, то треба було й тоді, значить, їй не давати, і це її раз знали, що вона не... А раз взялися, значить, треба було допомагати, я думаю. Вона з інтернату, в неї помощі не було ніякої, вона не, ну як, вона не адаптувалася навіть до того, мені здається.
Але Валентина каже, сусідської допомоги та співчуття не надто потребує. Вона й сама ухвалила рішення віддати дитину. Нікуди я вже не заберу, вже все, відстаньте від мене. Мені так тяжко. Ви мені так зробили тяжело, що я вже, мене голова зараз пухне просто. Соцпрацівники відправили немовля до лікарні на реабілітацію, а потім підберуть дитині патронатну родину тимчасово. Тож у матері досі залишається шанс створити вдома належні умови і повернути собі рідного сина, якщо, звісно, захоче.